Друзі, доброго ранку! 7 година 46 хвилина на годиннику, а в нашій студії гість – це Станіслав Городинський, заслужений артист України, співак та композитор. Та що ж, дивимося досьє, ну а тоді повертаємося до розмови. Станіслав Городинський – український співак, композитор, заслужений артист України. Народився у селі Долиняне Мурован Кирилівецького району. Навчався у Тульчинському училищі культури Київському державному інституті культури. Працював начальником Тульчинського райвідділу культури. Очолював відділ мистецьких закладів управління культури Вінницької облдержадміністрації. За той час заснував 5 самодіяльних колективів, які отримали звання народного. Свого часу Станіслав Городинський очолював Вінницьке училище культури і мистецтва імені Леонтовича. Нині обіймає посаду начальника управління культури і мистецтв облдержадміністрації. Пісенну творчість вважає головною у житті. Зазвичай пише і музику, і вірші. Піснею українцям Станіслав Городинський став відомим на всю державу. Доброго ранку вам, раді вітати вас доброго у нашій ранку. Студії. Доброго ранку. Ну і як ваш настрій? Ну чудовий, і дивлячись на вас, хочеться жити, хочеться, да. У вас гарний настрій, у мене гарний настрій. І така обстановка дуже приємна. Весняна така, да. І сонечко ніби на дворі сьогодні має бути, ніби вже тепліше буде вже, так? Вже трошечки ще бачать, вже ніби так. На душі тепліше стає. Всі в очікуванні весни, коли ж вона нарешті. Ви так гарно про весну, напевно, вона вас трішки надихає все-таки. А як же? Ну так, весна завжди пробуджує якісь нові емоції, нові якісь ідеї, нове життя починається. Мені здається, що у всіх так, і в мене в тому числі. Можливо, навіть з'явилися нові пісні? Ні, нові пісні не з'являються на державній службі. На державній службі не надихає не вона. Не надихає, ні. Я думаю, що в мене їх просто є багато. Я в свій час написав, ну, в мене є такий ще, як кажуть, склад того всього, де в мене є такого, що ніхто ще не чув. Тому я їх зараз прослуховую і так відбираю дещо так, якщо маю час, вільну хвилинку, то повертаюся до того часу, де я це писав, тому що тоді була якась зовсім інша обстановка там, да, але я до цього повертаюся. І відновлюю, відтворюю. Тобто пісня вона повинна її створити, потрібно, а потім вона ще має десь трошечки, як дитина, повинна десь вилишитися там, да? Вона повинна створюватися. Тобто якийсь час має прийти. Так от час приходить, зараз я їх беру там і починаю з ними працювати. Вільний час. Ми знаємо, що у вас скоро концерт. Як до нього готуєтесь? По-різному провожу репетиції. Та, дійсно, ми минулому році створили симфонічний оркестр при обласній філармонії. І в мене було 2 роки підряд до жіночого свята, до 8 березня, були сольні концерти з камерним оркестром «Арката». А цього року, минулому році я так пообіцяв глядачам, що я зроблю вже сольні концерти. Думаю, що з великим симфонічним оркестром. Так що як я готуюся, сьогодні буде репетиція, знову ж вечором я буду співати повністю всю програму. Ну, а в середу слідуючу, 28 березня, 18:30, в обласній філармонії імені Леонтовича відбудеться оце дійство, так би сказати. Тому я запрошую всіх. І вас тому всі. Дякуємо за запрошення. Ну, так як весна, значить буде, мабуть, якась і інтимна лірика, можливо, пісні про кохання. А в мене практично тільки лірика, ну, інтима там аж такого немає. Ой-ой-ой. Да, але там гарні тексти на вірші, музика написана мною на вірші, в основному наших вінницьких і регіональних наших поетів. Я би сказав, що вони не гірші, ніж там хтось там в Києві. Є в мене і полтавські автори віршів, і сумські, і черкаські, і чернівецькі. Тобто є, але от в основному написано, я багато пишу на тих поетів, на тих авторів, які проживають в нас в області. І це дуже приємно. Люблю область свою. Підтримуємо своїх. Звичайно. Да, так. А що самі слухаєте? Яку музику подивляєте? Слухаю
Я в різну музику слухаю. Я цікавлюся теперішньою сучасною музикою, яка мені надзвичайно приємна, що вона зараз в Україні з'явилася. Тобто дали якусь норму використання іноземної музики, тому в нас на радіо, на телебаченні появилися кліпи, ми бачимо дуже багато українського. Може там комусь подобається, не подобається, але воно розвиватися для того, щоб була українська музика, вона має бути. Вона, якщо кажуть, що вона погана, то її треба розвивати. Все непогано, буде досконалюватися, ми будемо краще, тому що казали, російської музики багато було. Зараз російської музики ми практично не чуємо. Але в Росії співали практично всі наші виконавці, в основному, так. Тому ці виконавці там хай собі будуть, а в нас вони народжуються нові виконавці, і вони стають популярними, вони працюють над собою, досконалюються, і наша музика має бути найкраща, тому що українські співаки, вони одні з кращих, як італійці в світі. Тому все добре. Мені подобається, яка музику слухаю. Я слухаю різну музику. І навіть 70-х, 80-х років, тому що там була гарна музика, був гарний вокал, гарні тексти були. Якусь думкою якоюсь там закладеною, проте не просто так там щось про щось, а там вибудована якась така структура. Так як я люблю таке сам пісні пишу, то я беру текст, він має бути якийсь сюжет. Має бути початок, якийсь розвиток, там, кульмінація. Тобто, щоб людина послухала пісню, знала про що пісню, і що хотіла ще її розслухати. Так? Щоб вона лікувала душу, щоб вона надихала на якесь життя, на якесь звершення, або відчувала якийсь біль там, чи кохання. Але воно це кохання має бути вибудовано в тексті, а не просто там «я тебе люблю, я тебе кохаю». Це всі знають, що таке кохання, бо у кожного було кохання, дай Бог, якщо нема, то щоб воно було. Але є зараз гарні виконавці. Є гарні виконавці, я не буду їх називати, але поки ще не запам'ятовуються аж так. Але чуєш радіо Промінь дуже мало. Тобто на радіо Промені його хоч і немає в нас по місті FM, так? Його немає, їдеш по місту, не знайдеш радіо Промінь, але там воно має бути. Тож там дійсно українська, якісна, неякісна, але вона українська. Ну, зараз популярно навіть переспівувати українські саме народні пісні в такій сучасній обробці. І як ви до цього відноситеся? Дуже, дуже позитивно. Дуже позитивно. Тому що, якщо взяти, то американський джаз будувався на американських народних піснях. Ми бачимо також, у нас є зараз виконавці, от минулому році на джазовому фестивалі Jazz Fest була співачка, я пам'ятаю, яке прізвище, але вона співала українські народні пісні в джазовій обробці, там, і це цікаво, і я думаю, що це неординарно, тобто ми маємо показати те, що в нас є, і на ньому будувати свою культуру і розвивати її. Все в нас є. Тільки треба додати трішечки зусиль і підтримки від держави. Держава в світі нікому не допомагає в цьому напрямку. Якщо взяти американський шоу-бізнес, там ти повинен сам розвиватися. Тобто держава має підтримувати державну культуру. А от шоу-бізнес, то вже ти або ти вмієш співати, або ти вмієш зацікавити людей, щоб люди до тебе прийшли, і ти на цьому зробиш. Або ти йди собі, прибирай вулицю. Або гриби збирає в лісі. Ну, зараз дуже популярні різні музичні шоу. Чи хотіли б, можливо, ви взяти участь? Що таке шоу? Мається на увазі голос? Таланти, конкурси. Конкурси, точніше. Не шоу, а конкурси. Так. Що мені там робити? Я не знаю. Там, деколи бачу на голосі країни, там виходить там, Павло Зібров, Алла Кудлай. Да. Можливо, це для того, щоб про них про себе нагадати. Тому що вони вже якби свою кар'єру створили, там має бути молодь на цьому шоу, але хотілося б, щоб воно було воно якісне, але разом з тим, щоб воно мало продовження з тими дітьми, які там. Нам приємно, що наша випускниця Інгрід Костенко. Да, вона минулого року закінчила музичне училище. Вона мене років три назад співала, я робив сольний концерт перед міською радою, і вона в мене брала участь. Так я собі тут вона раз, і вже там, і вже у нас, тобто вона вже десь світиться, вона вже якби вона собі заявила про себе, що вона там вже зірка. Дай Боже, щоб вона продовжувала. Я тільки за те, щоб
те, що ці шоу, ці програми, щоб ці діти не були потім розчаровані від того, що вони там їх засвітилися, і вони тут, знаєте, коли піднятися, потім зовсім впасти, це дуже боляче для любої людини, а для дитини тим більше. Так, звісно. Ну і ви, як начальник управління культури і мистецтв, наскільки важливо зберігати саме народну творчість в сучасному житті? Тому що, можливо, вже дещо починає якби відходити. Я скажу, що Європа це вже загубила. В них є гроші, в них є чудове життя, дороги, все є, а народної творчості немає. Оцей період перехідний, це вже 1 травня буде 3 роки, як я на цій посаді, і в мене одна така ціль, да, воно було, є, і хочеться, щоб воно збереглося. Тому що зараз на перевалі того всього, що в нас є, мало звертається увага на народну творчість, всі хочуть якось шоу, всі хочуть, щоб це там було. Ну, загальна культура наша, да, вона так трошечки, не трошечки, а взагалі вона загальна культура людей. Молоді, ну, хотілося б, щоб вони відчували це все, тому їм на центр народної творчості. Хай там про нього, що там хто не говорить, що вони там якийсь з минулого, але вони зберігають це все. Там люди, фанати, які цим займаються, це збереження народної творчості, майстри там різних по різних напрямках, і народної пісні, і все інше. Жанна Віталіна, вона буде розповідати про це, але я думаю, що нам треба це зберігати. Ми цим займаємося дуже активно, тому що поляки приїжджають до нас, і у нас проводився в позаминулому році фестиваль хореографії в музичному училищі, всеукраїнський, до речі, ніхто про нього не говорив, але це було таке дійство, були танцювальні колективи зі всіх училищ культури України, тобто таких, як в нас є два училища, Вінницьке і Тульчинське, є хореографія. Да? Оце з кожної області було по два колективи, ну, більш-менш професійні. І це, коли був директор Келицького музичної школи Скельця, мій колега, то він каже: слушайте, вам треба це все зберігати, тому що в нас є все, а в нас такого ні. В них там є, і то вже практично немає. І класики, тобто на струнний відділ поступають 2-3 дитини, які, тобто в світі це щось якось воно пропадає це все. Знаєте, навіть професійне мистецтво. Наші їдуть, тут наші вчаться, їдуть за кордон заробляти кошти, і їх там цінують, і вони заробляють нормальні гроші. А ті їдуть десь далі, щось там, наприклад, з Польщі їдуть десь в Королівство, там, в Англію, там, десь в Німеччину, там, тобто де більше платять. От, а в нас тут зарплати маленькі для, ну, симфонічного оркестру, там вже ж мінімальна зарплата, а він більше ніде не працює, йому треба, а він має грати ще професійно, він має, тому що люди прийдуть слухати, скажуть: та що це ти там, що ти граєш? Вони отримують мінімальну зарплату, мінімальну. Тому над цим треба працювати. От держава це має підтримувати, таких музикантів і творчих людей, які працюють на державу. Вони на цьому більше грошей не заробляють, вони ж бізнесом не займаються, тобто ці сфери. Можливо, десь там поза робочим часом. От. А народна творчість у нас повинна бути. Це є цінністю нашого, да, ми саме повинні народу. На народній творчості повинні писати всі пісні. Тобто мої пісні побудовані на мелосі такому народному, тому що я з села, мама багато співала пісень, їх багато, безліч знаю українських народних пісень. І воно так у мене отак собі там варилося з дитинства, да? Кипіло там, наварилося, і так воно потім виливається, цей чай чи борщ. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії. Бажаємо вам успіхів. Ось, ну, і нашим глядачам хочемо нагадати, що у нас в гостях був Станіслав Городинський, співак, композитор та заслужений артист України. Ну а ми дивимося з вами наступну рубрику.